Шматочки їжі, ганчірки, серветок або ж волосся. Таке добро до раковин потрапляє частенько. Результат: струмені з крана перетворюються на справжнісіньке море у мисі. Щоб біди не було, стежте, якщо вода з раковини не стікає понад 12 секунд, а з ванни понад 3 хвилини, труби засмітилися. Можна хапатися за вантус, але тільки якщо грязьовий корок свіженький. А ось на форумах господарки ще радять розчином каустичної соди промити. Сантехніки кажуть, цей спосіб прочищення нікудишній. Вже краще магазину хімію придбати, але у Важно прочитати рекомендації щодо використання усиляких крутил. Бывало такое, что засыпали, например, сыпучее средство да? до такої степені, що труба закоксовывалась напрочь і вода переставала проходить вообще, чтобы они е, растворили там, примеру, пластмасу, або фарфор, або там раствор, например, после строителей часто вот. то здесь они, конечно, Помощні смогут. виручить звичайний металевий трос, але мінімум 5 метрів. Більше головного болю, звісно, буде, якщо унітаз заб'ється і перетвориться на фонтан. Сантехніки кажуть, іноді виловлюють звідти речі дуже цікаві. Не бігуді великі, і люди об'ясняли тим, що були подружки в гостях. І подружки мабуть, злі, і бросали бігуді в унітаз. Зустрічав, коли ламали, відламували куски унітазу, Не знаю, чим вони займалися. Бачок етлома, унітаз ні дна в ньому нету, і всі ці куски уходили в каналізацію. Але ось так пробивати забиту каналізацію точно не пробуйте. Пан Дмитро пояснює, іноді підкласти свині господаря може і звичайний рулон туалетного паперу. Достати, я говорю, от такой рулон бумаги очень Она, как правило, застріет не здесь, а застріет практически в сифоні, в самому нетазі слив выход центральну каналізацію. відтак втопили щось в унітазі. Готуйте гаманець. Розцінки на послуги сантехніків стартують від 150 до 200 гривень залежно від виду робіт. А ось чищення каналізації у приватному будинку обійдеться вже у 600 гривень.